Привіт, друзі! Як ваші справи? Тако, з чого хотіла почати? Люди, вас вже 190, я не знаю, хто ви, я в шоці. Але мені дуже приємно, тому що саме ви мене мотивуєте робити всякі класні штуки. Ще хотіла сказати, що це відео буде останнім в липні, тому що потім я збираюся у липні у відпустку. Не скажу поки коли, але точно обіцяю, що серпень буде теж не менш гарячим. Так що залишайтеся на зв'язку і що? Поїхали! Якщо ви не чули пісню, то у початку 2000-х вас викрили, напевно, інопланетяни. У 2012 році я була у Відні по програмі Erasmus. Молоді люди, студенти, якщо ви мене зараз дивитеся, серйозно рекомендую вам піти почекати. І, боже, ця пісня була просто на піку своєї слави. Просто згадайте, скільки на неї було зроблено всяких різних класних каверів. А тепер давайте поглянемо на саму фразу «Somebody that I used to know». Я думаю, що багатьом з вас вже, напевно, знайома конструкція «used to», «I used to» щось там. І якщо ви ще не знаєте, що це означає, то вона використовується для якихось минулих звичок. Тобто ви показуєте те, що щось відбувалося колись раніше, але тепер ви цим не займаєтеся, або ви цього не робите. Наприклад, I used to live with my parents. Колись я жила зі своїми батьками. Зараз я зі своїми батьками не мешкаю. Окей, тепер питання. Чому ж з used to тоді все так просто, а be used to та get used to це все таке щось намішане просто в одну якусь кубку? Для початку, якщо ви хочете розібратися з get used to та be used to, вам необхідно знати часи. Всі прості часи. Present simple, past simple та future simple. Крім того, мусите собі трошки уявляти, що таке дієслова be та get, та як їх відміняти. До речі, про дієслово to get. Якщо ви хочете відео про фразові дієслова з get, тоді напишіть мені в коментарях, а я спробую відповісти на кожен ваш коментар. Тепер давайте повернемося назад до наших чудових used to, get used to та be used to. А взагалі, мені здається, що найкраще було би зв'язати ці три конструкції в себе в голові одночасно. Тому що вони просто прекрасно передають процесуальність, переходи з одних станів в інші, зміни та набуття якихось нових навичок. І зараз я покажу, що ж я маю на увазі. Як ви вже знаєте, used to використовується, щоб показати, що якась річ або відбувалася в минулому, або була тоді правдою. Did you used to exercise regularly? No, I didn't used to exercise on a regular basis. Що стосується be used to, то його використовують для того, щоб означити, що щось не є незвичним, що щось є нормальним. I'm used to living in Izmir. Don't worry, Ellen is used to driving for long hours. She has worked as a professional driver for 20 years. А от get used to ілюструє процес того, як щось стає звичкою, стає нормальним. She doesn't like that big town, but she's getting used to it. I got used to living in Canada in spite of the cold weather. Pісля be used to та get used to слід ставити іменник та герундій. Наприклад, I got used to the noise. I'm used to the hot weather. I got used to waking up early. А ось ще кілька різних фразочок, які я взяла з різних сайтів для вивчення англійської, так що якщо ви бачите якісь знайомі речення, то не треба кликати на мене копірайтну поліцію. I used to want to be a lawyer, but then I realized how hard they work. No matter how many times I fly, I'll never get used to take off and landing. І знову домашка. Напишіть мені в коментарях по реченню з used to, be used to та get used to, а я їх там перевірю. Окей, думаю, на сьогодні досить. Всім дякую, всі вільні. See you next time.